Україна пасе задніх в рейтингу країн для комфортного життя пенсіонерів. Такі підсумки дослідження опублікувало американське видання US News. Україна посіла 72-е місце із 80 країн, представлених у списку. По сусідству – Ангола і Алжир. А ось найкращою країною у світі для життя на пенсії вже другий рік поспіль визнають Нову Зеландію.